Привіт усім! Час погоди на 9-му. І з вами Юлія Красовська. Разом з вихідними до Дніпра неухильно наближаються важкі хмари. 17 та 18 вересня опадів не передбачається, але сонечко поволі зникатиме у суцільній сірості. В суботу перша половина дня з проясненнями, друга – похмура. Температурні показники коливатимуться у діапазоні від 12 до 22 тепла. Вітер за цієї доби змінний – 9 метрів на секунду. Неділя схожа, однак у цей день кілька годин непрояснення очікується по обіді. Незважаючи на нього, стовпчики термометрів понизяться до 11 градусів за темної пори та 17 з плюсом за світлої. Вітрові пориви трохи вгамуються, їхня швидкість – 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря протягом вихідних залишаться у межах норми. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. До південних хмар Ганця та Нікополя суцільні хмари дістануться лише у другій половині неділі. Протягом решти часу малохмарно у височині. За вікном тут від 10 до 22 тепла. Суботній вітер завзятіший потужністю 11 метрів на секунду. Крім того, у цих регіонах уранці очікується підвищена вологість повітря. Кривий Ріг та Жовті Води прокидатимуться за температури 11-12 градусів. Щонайбільше в обох містах передбачається плюс 21 за Цельсієм. Вологість повітря не надто висока, а швидкість змінного вітру тут сягатиме 10 одиниць. Перший регіон найбільш сонячний по Дніпропетровщині, другий – хмари заполонять вже від ночі з суботи на неділю. Кам'янське, Новомосковське, Павлоград майже однаково похмурі. Небо затягне кудлатістю за першої доби вихідних у полудень. У цей час вітрові пориви становитимуть 9, 10 і 11 метрів на секунду відповідно. Утім, наступний день принесе лише легке віяння. Температурні діапазони півночі наступні. У Кам'янському – 11-21 тепла, у Новомосковську – 10-22 із плюсом, Павлоград матиме 11-22 вище нуля. Вологість повітря у цих регіонах – комфортна, атмосферний тиск взагалі не турбуватиме Дніпропетровщину понад нормовими значеннями. На поточну годину – це остання інформація про погоду. Не піддавайтесь оманливому сонечку минаючого тижня. Вдягайтесь тепліше, містами вже крокує осінь. До зустрічі у понеділок на 9-му каналі, друзі. Бувайте!